Головний закон країни, конституція, наділяє нас з вами правами, а ще чітко роз'яснює, що ніхто за жодних обставин не може принижувати нашу гідність, поводитись з нами не по-людськи, жорстко і тим більше катувати. Але на практиці у буденному житті не все так гладко, як прописано у конституції. Уявіть, у нас в країні і досі є катівні. Так, офіційно вони мають назву трохи іншу слідчі ізолятори, але людям від цього не легше. Нагадаю, що в СІЗО потрапляють ті, хто тільки підозрюється у злочинах. Їх провина ще не доведена у суді, а от адміністрація закладу ще та банда. Конкретно зараз розповім про кропивницький слідчий ізолятор. Почалося все з того, що експерти харківської правозахисної групи отримали звернення від арештантів про знущання. Правозахисники повідомили про це офісом Буцмена, і його представники навідались до вказаного СІЗО з перевіркою. Під час візиту вдалося поспілкуватися з двома потерпілими особами, які розповіли, що починаючи з 27 квітня, коли їх доставили до СІЗО, працівники пенітенціарної установи систематично над ними знущалися, били та шантажували. Докази цих слів бачимо на фото: жертви тортур продемонстрували представникам омбудсмена синці, гематоми, подряпини, побої зафіксовані по всьому тілу. А це свідчить про те, що адміністрація абсолютно нічого не боїться навіть не намагається приховати злочин, бо відчуває безкарність. Тим часом арештанти розповіли, що їх били, аби змусити зізнатися у розбої та незаконному викраденні людини. А ще в'язні поскаржились на виконувача обов'язків начальника СІЗО. За словами потерпілих, він ще той кат тримав у руках шприци з якоюсь рідиною та погрожував заразити вілоінфекцію та туберкульозом, якщо рідні затриманих не заплатять гроші. Про всі ці звірства офісом Буцмена одразу ж повідомив прокуратуру, і там, на щастя, відреагували. Проведено перевірку заяв двох осіб, які тримаються під вартою у кропивницькому слідчому ізоляторі щодо спричинення їм тілесних ушкоджень. За її результатами розпочато кримінальне провадження за фактом перевищення влади працівником правоохоронного органу. Правозахисники дуже сподіваються, що справу не вдасться зам'яти. Доказів вистачить і вона дійде до суду, щоб винуватці отримали справедливе покарання. Утім, просять прокуратуру розслідувати усе не за статтею перевищення повноважень, а як катування. Найсильніше, найжорстокіше, що може бути з людиною, це катування. Це коли її до неї застосовують на ну, досить сильний фізичний вплив з метою отримання зізнань. Статистика, яка, яку веде Генеральна прокуратура, зазвичай всі дії, що стосуються застосування сили до засуджених, вони кваліфікуються як перевищення службових повноважень. І не кваліфікуються катування. Добре, що хоч в наступній історії кримінальні провадження розпочали саме за статтею катування, і, схоже, резонанс допоміг розворушити професійну катівню, в яку схоже давно перетворився Кагарлицький відділ поліції на Київщині. Як попалися двоє нелюдів у формі, зараз розповім. Вони запросили 26-річну жінку дати свідчення. Замість допиту влаштували тортури, знущались, били, а наостанок ще й зґвалтували потерпілу. Вона потрапила до лікарні, і саме медики зафіксували усі травми та повідомили, куди слід. Подробиці згодом розповіли у державному бюро розслідувань. В ніч з 23 на 24 травня 2020 року оперу повноважений у своєму службовому кабінеті застосував тортури до жінки, яку викликали до відділення поліції як свідка. Вдягав протигаз, застосовував кайданки та здійснював постріли стабільної зброї над головою. Після цього кілька разів зґвалтував потерпілу. На події відреагував і голова Нацполіції. Головних підозрюваних заарештували і, звісно, звільнили. Керівництво відділу відсторонила підрозділ розформували. Тим часом до ДБР почали звертатися і інші жертви катувань. Заявники розповідали, що поліцейські їх били ногами та електричним струмом, а деякі з них стверджують, що добу провели в коридорі відділку, прикуті кайданками до батареї. Такими методами місцеві правоохоронці звикли утримувати зізнання і необхідні їм свідчення у справах. В ДБР закликають людей не мовчати, якщо вони зазнавали знущань від поліцейських. Правозахисники ж кажуть, жертви зазвичай неохоче звертаються з подібними заявами. Люди не вірять, що їхніх мучителів дійсно покарають. Та це і не дивно, адже за останні п'ять років було розпочато 6045 кримінальних проваджень щодо катувань у поліції. І Лише 151 повністю пройшло процедуру досудового розслідування. Все це неприйнятно та неприпустимо, і, звісно, так не має відбуватися в Україні, яка взяла курс на демократичні європейські цінності. А тому і реакція на тортури має бути адекватною, бо, як відомо, найбільше заохочення злочину це безкарність.